Близько півсотні чернігівських міліціонерів напередодні вирушили на схід в зону проведення АТО. Це вже сьома ротація правоохоронців Чернігівщини. Міліціонери та спецпризначенці охоронятимуть блокпости, громадський порядок, контролюватимуть транспорт та надаватимуть допомогу звичайним громадянам. Перш ніж відправити бійців в зону АТО, їх забезпечили харчами, екіпіровкою, теплим обмундируванням, зокрема комплектами термобілизни і засобами захисту.